Дорогі друзі України, дорогі гості, дорогі журналісти, українці і українки. Сьогоднішній день у нас сповнений особливими форматами міжнародної взаємодії. Це особливий день для нашої країни. Сьогодні в Києві Джорджа Мелоні, пані голова Ради міністрів Італії, яка зараз головою групи семи, Урсула фон дер Ляєн, пані президентка Європейської комісії, Олександр Декро, Олександре, пан прем'єр-міністр Бельгії, яка головує зараз в Євросоюзі, і Джастін Трюдо, пане прем'єр-міністр Канади, яка є давньою принциповою союзницею України, всіх українців. Сьогодні з Італією і з Канадою ми уклали двосторонні безпекові угоди, тобто у день других роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми вкотре доводимо, що попри всі складнощі та виклики, Україна ставатиме тільки сильнішою і буде завжди разом зі своїми партнерами у вільному світі. Цей день ми почали в Гостомелі, там, де Путін починав своє вторгнення, і де він зазнав першої принципової поразки. Це наш спільний сигнал, який має відобразити увесь цей рік, а саме Путін і надалі повинен програвати і втрачати, щоб ми усі разом в Україні, в Європі, в вільному світі могли нарешті вибороти нормальне, мирне, справедливе життя. Я вдячний кожному і кожній, хто допомагає цим Україні, вдячний усім лідерам, громадським та політичним діячам, підприємцям, усім людям світу, які серцем і справою з Україною, з нашими воїнами, з усім українським народом, просто зі справедливістю. Дякую кожному з вас, шановні друзі, і пишаюся тим, що сьогодні так багато людей у світі підтримують нашу державу. Хочу зазначити кілька речей. За підсумками нашої політичної роботи сьогодні, Джастіне, пане прем'єр-міністре, я дякую за угоду, яка відкриває нові можливості для нашої безпекової взаємодії, за фіксовану оборонну підтримку на рік і угода, як і всі, працюватиме до нашого вступу у НАТО. За фіксовану принципову для нас позицію щодо підтримки Канадою членства України в Альянсі, за фіксовану конкретні можливості співпраці у сферах оборонного виробництва, розвідку, кібербезпеки, розмінування, захисту критичної інфраструктури, і це ще далеко не весь зміст угоди. Дякую, Джастіне. Провели сьогодні перемовини з Джорджею, пані головою Ради міністрів Італії, щодо нашої двосторонньої взаємодії, щодо спільної роботи в групи семи, маємо безпекову угоду з Італією, підкреслені ключові аспекти взаємодії, а також на європейському рівні, в оборонній сфері, євроатлантичному рівні. Цінуємо рішення Італії продовжити надання підтримки України, нашому народу, нашим людям і нашим воїнам до кінця 2024 року та протягом дії цієї угоди. Я вдячний, що питання безпеки будуть надалі пріоритетом в діяльності спільноти найбільших демократів групи семи. Ми маємо зробити все можливе і залежне від нас, щоб саме 24-й рік став багато в чому вирішальний для відновлення реальної та довготривалої безпеки і для України, і для всієї нашої Європи і світу. Російське вторгнення в Україну призвело дійсно до каскаду негативних наслідків для багатьох у світі, але ми можемо, а отже, мусимо повернути стабільність та захищеність нашому континенту. Сьогодні провели тристоронню зустріч із пані президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, паном прем'єр-міністром Бельгії Олександром Декро, головуючою в Євросоюзі. Такий формат підкреслює наш пріоритет у відносинах з Євросоюзом на цей рік. Маємо бути не менш активними у напрямку євроінтеграції України, ніж минулого року. Ми досягли політичного рішення про відкриття переговорів щодо членства і вже готові отримати переговорну рамку і після цього розпочати власне переговори щодо вступу України в ЄС. Можемо це все зробити саме у час головування Бельгії разом з вами, пане прем'єр-міністре, і це буде не лише чітким свідченням, що об'єднана Європа не піддається жодному путінському шантажу, але й свідченням, що Європа визнає та поважає повну відданість українського народу європейським цінностям та солідарності. Маємо разом вирішувати кожний з наявних в Європі протиріч і маємо разом захищати нашу Європу від усіх форм російської агресії проти Європи.
наша Європа є і буде серед глобальних лідерів. Дякую, Урсула, дякую, Олександр, і дякую усім у світі, хто допомагає. Слава українському народу, слава Україні! Дякую, Володимире, доброго дня. Я особливо пишаюся тим, що знаходжусь тут, у Києві, в місті, яке знаходиться в центрі боротьби за свободу. І для мене дуже важливо бути тут у цей знаменний день. Для мене велика честь розділити цей момент з тобою, Володимире, але я також вважаю, що дуже символічна присутність представників найвищих інституцій Європейського Союзу, президента Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, прем'єр-міністра Олександра Де Кро, який представляє головування в Раді Європейської, я представляю Україну, що головою у групі семи, і ми саме тут проведемо перше засідання голів країн Великої Сімки під час головування Італійської Республіки, а також серед нас прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, який обійме посаду головуючого Великої Сімці у 2025 році. Це те, що ми присутні тут разом, є ще одним підтвердженням нашої непохитної підтримки України з боку Європи та трансатлантичної підтримки. Я говорю це як країна, що входить до ЄС та яка головою у Великій Сімці. Але це підтримка, яка підживлюється не лише символами, а й конкретними фактами, як ви можете побачити це сьогодні. Серед них найважливішими є підписаннями, що стосується Італії. Це підписання, про яке згадав президент Зеленський, про наші гарантії безпеки України. Це угода, яка визначає зобов'язання, які ми взяли на себе разом з іншими членами групи семи у липні минулого року в рамках саміту НАТО у Вільнюсі, які інші країни вже конкретизували. І ще інші конкретизують. Ми продовжуємо надавати підтримку Україні в тому, що, як ви знаєте, я завжди вважала справедливим правом її народу захищатися. І це обов'язково передбачає і військову підтримку, тому що плутати таке широко вживане слово «мир» з капітуляцією, як дехто це робить, це лицемірний підхід, який ми ніколи не розділятимемо. Але необхідно систематизувати різні напрямки дії. Потрібен всеохопний підхід, який зможе допомогти Україні дивитися в майбутнє. Я маю на увазі співпрацю в промисловій галузі, в економічній сфері, в критичній та енергетичній інфраструктурі. Я думаю про гуманітарну підтримку. Сьогоднішнім підписанням документу ми підтверджуємо, що Італія продовжуватиме забезпечувати необхідну підтримку свободи та незалежності країни, по відношенню до якої було здійснено агресію, допомагаючи їй разом будувати своє майбутнє. Ми також готові відігравати провідну роль у відбудові України. Ми будемо це робити під час нашого головування у Великій Сімці, а також коли будемо приймати Ukraine Recovery Conference у 2025 році, тому що говорити про відбудову означає робити ставку на перемогу України, на мирне майбутнє, на майбутнє свободи, на майбутнє, на європейське майбутнє для України. Підприємство Італії, другої за величиною індустріальної країни Європи, з їхніми чудовими компетенціями та динамізмом, зроблять все від них залежне. Ми робимо свій внесок у відбудову Одеси, де висловили намір відновити та захистити чудову культурну спадщину міста, яку ми допомогли внести до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО під загрозою. Ми також підтримали відкриття перемовин про вступ до Європейського Союзу та перегляд бюджету ЄС, який дозволив би нам і надалі гарантувати нашу підтримку, нашу тривалу підтримку протягом наступних 4 років. Отже, я долучилася особисто до цих питань, але хочу подякувати також всім моїм колегам за чудову роботу, яку ми здійснили разом. Сьогодні хочу сказати президенту Володимиру Зеленському та всьому українському народові, що вони не самі. Ми хочемо, щоб ви знали, що ми глибоко вдячні вам за те, що ви продовжуєте боротьбу за захист Європи та нашої безпеки, тому що безпека України, безпека Європи насправді збігаються. Сьогодні річниця великої
безумовно, гордості з одного боку, оскільки йдеться про два роки героїчного спротиву українського народу. Багато хто не міг би собі це уявити, але також це болісна річниця для тих, хто продовжує втрачати, проливати кров заради досягнення справедливого та міцного миру, який ми всі підтримуємо. Україна бореться за всю Європу і в інтересах усієї Європи. Ми це усвідомлюємо. І саме тому ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно. Для мене честь бути тут разом з моїми колегами, і ми ще раз підкреслюємо це. Дуже дякую, дорогий Володимире. Дякую вам за прийом тут у Києві. 10 років від початку агресії Росії проти вашої суверенітету, і 2 роки, відколи почалася повномасштабна навала. Це сумна річниця, але це також добрий час, щоб віддати належне Україні за неймовірну героїзм і спротив, за хоробрість українського війська і також за мільйон дій і повсякденної роботи всіх людей. Селяни, які викрадали озброєння російське, коли було кинуто виклик на Зміїному острові, коли було потоплено крейсер «Москва», і чимало інших прикладів, коли Україна показала, що вона гідна всілякого подяки. Ви відкинули росіян з Чорного моря, і це величезне досягнення, ми віддаємо вам за це належне. Ви боретесь за безпеку всього нашого континенту, ось чому ви маєте загальну європейську підтримку. Ми міцно підтримуємо Україну і в фінансовому плані, економічному плані, військовому плані, і головним чином морально. До того часу, поки ваша Україна не стане повністю вільною. Хочу наголосити на 4 моментах. Перш за все, ми маємо вже наш інструмент Ukraine Facility на 50 мільярдів. Це вже на додаток до 88 мільярдів, які надали з початку війни. Перше, на транш на 1,5 мільярда буде в березні, а потім впродовж 4 років ми будемо продовжувати надання це. І гроші підуть на підтримку ваших реформ і відновлення України. Ми будемо надавати додаткові джерела Україні через солідарність. Ми вже виділили 125 мільйонів євро подібної підтримки Україні, і зараз знаходимося на шляху до продовження цієї роботи для підтримки нашої торгівлі, вільного ринку, і також працюємо над виявленням і використанням російських активів для України, дякуючи зусиллям Брюсселя, Бельгії, що головує, і ми дуже вдячні їм за цю роботу. Це підводить мене до наступного моменту. Ми проводимо санкції проти Росії. 2 роки тому Європейський Союз був найбільшим партнером торгівлі Росії. А після цього більш ніж на 100 мільйонів доларів впали наші торгові обороти, наш експорт на 50% було скорочено. Ми відрізали технології від Росії, інвестиції. І цього року ми подвоїли своїх санкцій 13-тим пакетом санкцій проти Росії, на 160 проти 160 компаній Росії. І інших суб'єктів, від пропагандистів Путіна до злочинців, що викрадають дітей, і кремлівських активістів.
ми продовжимо цей тиск на Путіна і на його режим. І паралельно ми також працюємо над тим, щоб не було можливостей обходити наші санкції і уникати відповідальності за злочини. По мірі того, як Росія зміцнює свої удари по Україні, ми також подвоюємо і свою військову підтримку Україні. Ми вже надали 28 мільярдів на військову підтримку України і працюємо над тим, щоб створити спеціальний фонд допомоги Україні. Це ще додатково 5 мільярдів для закупівлі озброєння. І паралельно до цього оборонна промисловість наших країн також нарощує свої можливості на 40%, і ми вже півмільйона боєприпасів надали, і до кінця року ми досягнемо рівня 1 мільйон, і також надамо 60 тисяч солдатів будуть підготовлені з нашою допомогою. Дивлячись у майбутнє, Україна повинна мати здатність захищатися. І на майбутнє Україна також повинна мати можливість відбувати і майбутні напади з боку Росії. Це дуже важливо для вашої безпеки і для безпеки Європи на загал. Отже, ми хочемо зміцнити оборонні потужності України, як так само, як частину наших власних. Ось чому ми розробляємо нову стратегію оборонної промисловості, яку презентуємо через 3 тижні. Це буде перший крок до інтегрування України до наших оборонних промислових програм в Європі. Водночас ми навчаємося від вас і від вашого досвіду на полі бою, і ми хочемо інтенсифікувати цю співпрацю. Ми хочемо відкрити інноваційний оборонний офіс у Києві для цього, і будемо відповідати своїм зобов'язанням, що взяли в плані оборонної підтримки. Звичайно, членство в ЄС було б найкращим кроком на цьому шляху. І це ще один важливий момент. Ми вже почали процес скринінгу, там дуже багато роботи і великий графік. Я вас заохочую виконати рекомендації комісії. З нашого боку, ми, комісія, будемо надамо в середині березня загальну рамку для переговорів. Отже, наш візит сьогодні показує непохитну підтримку з нашого боку для України сьогодні і на довгу перспективу. Ваша країна стала глобальним символом спротиву в цій благородній шляхетній боротьбі за свободу. Ми будемо залишатися поруч, пліч-о-пліч з вами. Слава Україні! Героям слава! It's an honor for us all to be standing here together in Kyiv under the blue. Пане президенте, пані та панове, для мене це велика честь стояти тут під вашим прапором. Це мій третій візит з того часу, як почалася крупномасштабна навала. Ніхто не очікував, що ми будемо тут. Ніхто не очікував, що так довго буде тривати війна, що Україна зможе так боротися з путінською навалою, але Україна довела ще раз і ще раз, що Путін серйозно прорахувався, і Україна вистояла. Ще не вмерла Україна. Пане Володимире, ви ведете боротьбу проти автократії за мир у всьому світі. Але в Україні імперські ілюзії Путіна напоролися на такий сміливий спротив, що він у своїй зухвалості не міг і уявити. Адже коли люди б'ються за свою країну, за своїх дітей, за свої права, їх вже ніщо не зупинить. Але є одна важлива складова, про яку не можна забувати. Ваша боротьба продовжує залежати від підтримки ваших друзів і союзників.
Під час саміту НАТО у минулому липні керівники Великої сімки оголосили про свої спільні довготривалі зобов'язання у підтримці безпеки України. України вільної, незалежної, демократичної і суверенної, яка здатна себе захистити і не допустити будь-якої агресії у майбутньому. З того часу 30 країн оголосили про перемовини з урядом України з приводу своїх зобов'язань у царині безпеки. Сьогодні Україна та Канада завершили переговори і підписали історичну нову двосторонню угоду про співпрацю безпеки. І частково ми виділяємо, в межах цієї угоди ми виділяємо 3 мільярди доларів допомоги військової і фінансової для України на 2024 рік. Ця підтримка продовжує те, що ми робили з 2022 року і будемо надавати і далі. Це включає серйозну підтримку бронетанкової коаліції, це наша сильна сторона і дасть можливість нам продемонструвати лідерство серед партнерів, а також підтримка коаліції ВПС, продовжуючи наші зобов'язання, які взяли в липні. Ми тут орієнтуємося на довгострокову перспективу, щоб Україна могла досягти цілковитої перемоги над Путіним в цій агресії. Але війна проживається не лише на полі бою, вона проживається кожного дня, в тому числі і звичайними людьми. І уряд України має бути тут і підтримувати людей, незалежно від обставин, щоб було що відбудовувати, щоб була Україна. Ось чому є необхідність для важливої фінансової підтримки, підтримки економіки і фінансової стабільності України. Це важлива частина того, що ми оголошуємо сьогодні. Це гроші, які будуть використовуватися для ремонту доріг після обстрілів, для платні лікарям, що дбають про здоров'я людей, а також... Сьогодні оголошується про виділення понад 3 мільярдів доларів, які стануть фінансовою і військовою підтримкою Україні у 2024-му. Цей внесок є часткою історичної угоди, що її було укладено з Україною і яка має на меті важливі довготривалі зобов'язання у царині безпеки. Канада продовжить підтримувати Україну, захищати свій суверенітет і територіальну цілісність, захищати своїх громадян і відбудувати економіку задля майбутнього. Буде підтримувати уряд України і народ України сильними. Путін вдає себе сильного, але по-справжньому сильні лідери не вбивають своїх опонентів. Сильні лідери не застосовують поліцію і військову для того, щоб заглушити голос народу. Українці вже здобули свою свободу. Вони звільнили себе від кайданів радянського гніту в 91-му році. Вони боролися з путінськими спробами контролювати їхню країну на Майдані під час революції. За останні 2 роки вони віддали все для того, щоб захистити і відстояти свої права, свою землю, свою демократію. Ось чому ми всі сьогодні тут. Поруч з пані Джорджією Мелоні, прем'єр-міністркою Італії, яка головує у Великій Сімці сьогодні, з пані Урсула фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, з паном Олександром де Кроу, прем'єр-міністром Бельгії, який головує в Євросоюзі. Те, що ми зібралися тут всі разом, свідчить про нашу рішучість захищати світовий правопорядок і нашу непохитну підтримку Україні. Будьте певні, демократичні країни усього світу стоять пліч-о-пліч з Україною. Україна має набагато більше друзів, ніж Кремль. Ми чітко усвідомлюємо, що таке правильно, що таке неправильно, і усвідомлюємо нагальність цієї боротьби. Те, що відбувається тут, жертовність людей, самі принципи, які лежать в основі нашої свободи, мають велике значення не лише зараз, але і для майбутнього людей, які борються за свободу в усьому світі. Ми всі маємо пам'ятатися саме через жертовність кожного українця, кожного солдата на полі бою, кожного журналіста, що говорить правду про військово-воєнні злочини Росії, і кожної цивільної людини. Саме завдячуючи їм ми сьогодні тут,
на незламній українській землі. Ви так багато пожертвували для свободи, для цінностей демократії, і ми будемо з вами, чого б це не вартувало, і доки це буде потрібно, оскільки ми поділяємо вашу рішучість до того, що ви мусите, маєте змогу і обов'язково переможете. До перемоги. Слава Україні! Statement by the Prime Minister of the Kingdom of Belgium. Шановний пане президенте, всі розуміють важливість того, щоб ми тут стоїмо сьогодні. Ми показуємо, що ви, українці, можете зробити. Але ви зробили так багато, ви так велику роботу зробили для цього світу, захищаючи свою справу, справу звільнення України, справу протистояння тим, хто намагається залякати нас. І ми, очевидно, боретеся за демократію, за свободу. Це саме за це ви боретеся. І сьогодні Путін, в цей день, Путін 2 роки тому уявляв, що він буде стояти тут. І багато з нас говорили, що ми будемо продовжувати, але особливо, як ми будемо продовжувати підтримувати вас у цій неспровокованій війні. В першу чергу, щодо військової допомоги, Бельгія була однією з перших країн, яка в перший день надала вам певні озброєння. І ми будемо продовжувати це робити цього року. Бельгійський внесок з військового боку буде більше, ніж на 1 мільярд. Ми є частиною коаліції F-16 з самого початку, і ми тренуємо ваших пілотів, щоб вони могли якомога швидше застосувати F-16 для захисту вашого неба. Наші військові готують і тренують дуже багато військових. 1700 військовослужбовців вже підготовлені бельгійськими збройними силами. Сьогодні в Києві ми впевнені в тому, що мусимо зробити більше, мусимо робити це швидше і робити більш ефективно. І всі європейські країни дивляться на всі, розглядають можливі варіанти надання вам необхідних боєприпасів якомога швидше. Це абсолютно необхідно і найближчими днями або тижнями ми мусимо знайти спільне рішення. Відбудова України – це пріоритет. І Бельгія вирішила відкрити офіс Бельгійської агенції розвитку тут, в Києві. І наступними тижнями воно буде відкриватися. Ми відкриємо також офіс в Харкові. Це регіон, який ми будемо відбудовувати. Очевидно, що наша робота над відбудовою України довгострокова, і ми будемо робити все, щоб вона відбулася якомога швидше. Кожній країні доводиться платити за ту шкоду, яку вона завдала. Не українські платники податків, ні бельгійські, ні європейські, ні канадські платники податків мають заплатити за відбудову України. Це Росія, яка буде платити за відбудову України. І разом з Європейською комісією ми опрацьовуємо ці рішення. І я хочу подякувати комісії за чудову роботу, яку вона робить над надходженням від заморожених активів. Зараз маємо 15 мільярдів, які і наступними тижнями будуть зроблені додаткові кроки, щоб виконати це рішення. Як я сказав, Бельгія зараз очолює єврейське президентство, і принаймні рішення, які приймалися в плані процесу вступу, ви говорили про це, я хотів би поздоровити пане президенте за видатні досягнення вас, вашої команди і парламенту у здійсненні необхідних кроків на цьому шляху. Пакет в 50 мільярдів обговорюється, і також 13-й пакет санкцій, і на сьогоднішній день вже тисячі людей зазнають впливу цих санкцій. І я хочу на завершення сказати те, що ми кажемо дуже часто. Разом ми переможемо, ми стоїмо разом і будемо стояти
і надалі разом, і так багато інших стоять разом з вами. Слава Україні! 2 роки назад на Гостомелі сідали фактично російські гелікоптери, російські літаки, а вчора вже другий, а 50-й їх впав. Це результат нашої роботи чи імпортної зброї? І також маємо питання до пані президентки Єврокомісії. Вчора ви зустрічалися із урядом Польщі, сьогодні мали розмову із українським урядом. Що вирішили, чи вдалося вирішити щось з приводу експорту українських продуктів, транзиту через кордон із Польщею? І якщо Польща наступного тижня розширить перелік продуктів, які вони власноруч вирішать накласти на них ембарго, чи буде на Польщу накладені якісь санкції, умовно заморожені якісь кошти? Також маємо питання до прем'єр-міністра Італії. Якщо і коли Італія, перепрошую, списані гелікоптери у вашій країні, чи можуть бути вони передані Україні? Дякую. А що стосується 50 інших літаків наших ворогів, значить, це результат у будь-якому випадку нашого союзу і Союзу України і партнерів. У будь-якому випадку без цього союзу нам було б дуже складно, а в деяких напрямках неможливо боронити свою державу. Ми за це вдячні нашим, безумовно, військовим нашим, нашому народу і нашим всім партнерам. Що стосується деталей, я узагальнено вам відповім. Якщо цей літак працює над територією, тимчасово окупованою територією України, застосовуємо нашу зброю. Якщо на інших напрямках, застосовуємо українську зброю. Україна не має можливості і не має права, і ніколи цього не буде застосовувати зброю партнерів на інших територіях, окрім української тимчасово окупованої території. Дякую. Отже, ваше запитання стосовно засобів солідарності, лінії солідарності, які ми створили. Я сказала, що ці лінії відкрилися в час надзвичайно великої потреби, коли Росія блокувала Чорне море, ви дуже добре пам'ятаєте. І ці маршрути солідарності були величезним успіхом. 125 мільярдів євро – це та кількість, яка пройшла в рамках експорту і імпорту по цих маршрутах солідарності. А що зараз ми маємо, що завдяки хоробрості українських збройних сил вони звільнили Чорне море, знищили фактично майже 20% російського Чорноморського флоту. Це надзвичайний успіх. І це дозволяє, наприклад, якщо говорити про зерно, то 90% зерна йде по Чорному морі, по Дунаю. І там ми дуже багато вклали в покращення цієї інфраструктури. Тобто гарні новини, великий успіх. Ми також запровадили необхідні торговельні заходи. І зараз наша задача полягає в тому, щоб збалансувати імпорт-експорт для того, щоб ми мали стабільне рівне поле для гри і стабільний єдиний ринок. Ми обговорюємо оборонні питання, ми обговорюємо різні питання, і я маю сказати, що дуже важливо, що вчора я можу сказати, що Польща сказав в Польщі, що ми дуже готові вислухати занепокоєння і інтереси виробників сільського господарства з обох боків. І хочемо допомогти обом сторонам знайти конструктивне і стале рішення, яке би було сталим протягом тривалого часу, чи наше спільне бажання, наша спільна робота, тому що ми знаємо, що попри все є величезна підтримка і України з боку європейських народів, але є такі проблеми, які ми можемо розв'язати, і ми це зробимо. Devo essere sincera, nel senso che non so a che cosa ci si riferisca, perché nella traduzione non era chiarissimo. In ogni caso, noi siamo all'ottavo pacchetto di aiuti. Що стосується допомоги,
Ми робимо все можливе. Ми зараз розробили восьмий пакет. Ми даємо не тільки те, що нам не потрібно. Ми хочемо здати якраз ті інструменти, які будуть найбільш ефективними для вас. Для мене пріоритетом є інструменти, які будуть найбільш ефективними для вас. Доброго дня. Питання для пані Мелоні, що стосується безпекової угоди з Україною. Хотів би отримати декілька деталей, скільки триватиме, а також зобов'язання фінансові в цьому напрямку. Я б хотіла сказати, що угода, яку ми підписали сьогодні, є найбільш повним зобов'язанням, яке Італія взяла на себе по відношенню до країни, не члена НАТО. І я б хотіла також нагадати про те, що дуже важливо, щоб всі ми підписали ці безпекові угоди. Таким чином, я вважаю, що безпекові угоди є чудовими передумовами для будь-якого вирішення і також миру справедливого та тривалого, тому що також у минулому були підписані певні угоди, ці угоди були порушені, і отже важливо, щоб ці домовленості, ці угоди були поважалися для того, щоб досягти справедливого миру. Тож саме через це ми підписали ці двосторонні угоди. Що стосується деталі, триватиме 10 років на рівні військовому. Нашим зобов'язанням є продовжувати дуже значні зусилля, які ми вже долучили з цього року, протягом цих років. Це, по-перше, 8 пакетів, про які допомоги військової, допомога в гуманітарному плані, прийняття біженців, захист інфраструктури критичної та енергетичної, тож ми будемо продовжувати виконання цього зобов'язання. Тут також, що стосується відбудови, тут теж ми виходимо повністю на новий рівень. Що стосується деталей тексту, вони стосуються посилення також обмін інформаціями в кібергалузі, в галузі розвідки, також передбачається співпраця безпосередня у випадку майбутньої атаки на Україну. Це, зокрема, як ви бачили, це загальний опис, але, як ви знаєте, це 20 сторінок угоди. Between all the things that European countries and Europe provide Ukraine with, Європа надає допомогу військовому і фінансовому плані для України. Також обіцяється швидке членство. Що із всього цього, як ви вважаєте, найважливішим і чого ви не доотримуєте? І для пані фон дер Лейн, чи не боїтеся ви, що європейські вибори можуть послабити підтримку України з боку Європейського Союзу? Ми чули про певну втому від України. Чи не вважаєте ви, що є така небезпека? Дякую за ваше запитання. А якщо відверто, таких потужних угод у України до цього не було. Дуже важливо те, що сказала зараз Джорджа, що важливо, щоб документи, які підписуються між державами, незалежно від того, що там обіцяно, в якому об'ємі, щоб це все виконувалось. Я вважаю, з цієї точки зору це конкретні документи. Друге, все важливо, і двосторонні документи, і європейська підтримка, і пакет на підтримки потужний на 50 мільярдів, і коаліція в 16, тощо. Що важливо, чого не вистачає? Не вистачає, щоб все було, як кажуть, in time, тоді, коли це дуже потрібно, перше. Друге, це дуже складно для всіх, безумовно, це без закидів. Я просто вам відповідаю на ваше запитання. Не вистачає ППО для України, для цивільних людей, і це і для всіх, і для фронту це важливо, але захистити дітей, школи,
університети, лікарні, просто дуже складно без протиповітряної оборони. І для цього важливо всім сконцентрувати свої зусилля. Для того, щоб не стріляли по Харкову, наприклад, як приклад, це не єдине таке місце, місто, яке страждає, але я сказав про Харків, те, що зараз просто згадав прем'єр-міністр Бельгії, тобто там потрібна далекобійна зброя. Тому що вони, росіяни, стоять на такій відстані, що вони можуть вражати наших людей, а ми не можемо їм достойно відповідати, гідно відповідати. І ізоляція Путіна, якщо ми говоримо про політичну ізоляцію, якщо ми говоримо про санкції, ми повинні з вами чітко знати, що дійсно є ізоляція, і за спиною ніхто не підписує будь-які контракти, і навіть без підпису немає ніяких з ним економічних відносин, бо всі ці бенефіти він витрачає потім на війну. Тобто це не дуже розумно, допомагати з одного боку Україні, а з іншого боку заробляти гроші з цим вбивцею. І ізоляція санкційна також дуже важлива. Якщо вводимо санкції, то вводимо проти реального списку винних в цій війні, про тих, хто застосовує різні інструменти, включаючи енергетичні інструменти проти України, хто заробляє на цій війні. Я вважаю, що це абсолютно справедливо. Yes, your question on the elections. Ваше питання щодо виборів. Пан Трюдо сказав чудове речення. Демократичні країни світу стоять пліч-опліч з Україною. Якщо подивитись на опитування громадської думки, ви побачите, це дійсно вражаючими є цифри як підтримки України, яким він був і яким залишається на сьогоднішній день. Я думаю, що європейці зрозуміли, що надзвичайно важливо це, щоб мужні українські люди боролися за європейські цінності і верховенство права. І європейці також дуже добре зрозуміли, наскільки небезпечним є Путін. Достатньо подивитися на недавнє вбивство Олексія Навального, щоб зрозуміти всю його підступність. Це те, що дуже добре усвідомлюється європейцями. І що дуже важливо тут. Це те, щоб ця громадська думка транслювалася і була переведена в голоси, щоб люди дійсно проголосували за це, і чим сильнішим буде центр, тим сильнішим буде підтримка для України. Ви говорили, що канадійці розуміють важливість безпекової гарантії. Які зобов'язання з боку Канади допоможуть вам безпосередньо досягти цих цілей? Ви говорили про те, що президент говорив про те, як важливо, щоб Україна мала достатньо зброї. Канада чимало оголошень робила про надання зброї для України. Як можуть українські солдати дійсно розраховувати на практичну допомогу і підтримку в цьому плані? Дякую. В принципі, на всі запитання, що стосуються безпекових гарантій, я би коротко відповів. Вони всі ці договори, вони різні, але в будь-якому випадку вони зміцнюють Україну. І деталі є, тому що всі ці угоди, вони відкриті, ви знаєте, ви можете вивчити всі ці деталі цих угод, і там будуть відповіді, що стосується окремо. Окремо Канади, ну, в принципі, прем'єр-міністр Трюдо, він сьогодні сказав, Джастін, що зброньованою технікою Канада нам допомагала, і це факт, ми за це дуже вдячні. А також ми дійсно працювали з дронами з самого початку війни. Не хотів би зараз говорити про специфікацію, але у Канади є деякі речі, деякі обладнання, якого немає у інших держав. І ми посилювали навіть цим обладнанням, посилювали дрони інших держав для того, щоб вони допомагали нам і розвідкою, і іншими кроками, допомагали нашій армії. Третє, на що б я звернув увагу, на відбудову. Ми говоримо нашими командами, і я дуже хотів би, щоб Канада змогла допомогти Україні у відбудові однієї з дамб. Ви знаєте, що Росія зруйнувала такі
важливі для нас стратегічні об'єкти, і я, ну, дійсно розраховую на допомогу Джастін. Угода, яку ми сьогодні підписали, буде так само, як і з у випадку інших партнерів, говорити, що впродовж 10 років і далі, якщо це буде необхідно, Канада буде підтримувати Україну. Це гарантія, яка демонструє, що щоб не сталося в короткому часі, ми дуже сподіваємося, що Україна скоро переможе. Канада буде завжди пліч-о-пліч із своїми союзниками поруч з Україною, як ми робили до цього впродовж багатьох років. З 15-го року ми присутні в Україні, допомагаємо готувати українське військо. Уже 40 тисяч українських військових ми допомогли підготувати. І також були внески з інших країн у цій підготовці, що серйозно зміцнює спроможність України тримати і не боротися з Росією. Ми будемо продовжувати цю роботу. Ми надавали військове обладнання з самого початку і будемо продовжувати надавати його. Володимир говорив про дрони, про БТР, про бронетанкову техніку. І будемо робити ще більше. Скажімо, ми говоримо про НАСАМСи. Ми знаємо, що це дуже необхідно. Ми будемо продовжувати у конкретному практичному сенсі. Але не лише в плані військової підтримки. Ми нещодавно підписали угоду про модернізовану угоду про вільну торгівлю, яка також буде сприяти розвитку українського бізнесу, процвітанню українських родин. І Канада буде з Україною стільки-стільки потрібно. І на основі і ті гарантії, які підписали сьогодні, це ще один доказ цього. І питання від мера Куп'янська, з яким ми вчора спілкувалися на лінію фронту. Він говорить, що це дуже нагальне питання. Він говорить, я хотів би, щоб Захід перестав нам лише обіцяти нам, лише на словах не підтримати, а почав відразу надавати нам необхідну зброю, поки це ще не пізно. Чи ви погоджуєтесь з такою оцінкою? Чи я погоджуюсь? Ну, в принципі, а вже ж всі розуміють, що та оборонна підтримка, яка нам надається, важливо, щоб вона приходила вчасно, бувають затримки. Але Куп'янську потрібна допомога, Харківському регіону в цілому потрібна допомога. Але я хочу вам сказати і нагадати і мерові, що реальна оборонна лінія в Харківському регіоні дуже-дуже непогана. Завдяки нашим людям, але й завдяки оборонній підтримці наших партнерів. І про це треба не забувати. А вже ж кожен день забирає людей, і тому, ну, нервованість такий настрій меседжів мера зрозуміло. Але ми повинні бути і вдячними за те, що ми не наодинці проти такого ворога. І треба про це також не забувати. Thank you so much. Thank you. Дякую. Thank you. Thank you so much. We're ready to go. We run. Okay. Yes. Let's go. Okay. George. Sorry.